Вітаю в ефірі «Ранкові події» та я їх ведуча Аліна Ященко. Розповім про новини регіону. У середу 15 серпня з 13:45 до 14 години на Луганщині буде проведено перевірку системи оповіщення із запуском електросирен, вуличних та пересувних гучномовців, мереж радіомовлення та телебачення. Як повідомляє прес-служба Луганської облдержадміністрації, почувши такий сигнал, необхідно увімкнути радіоприймач або телевізор, а у разі перебування на вулиці направитися до найближчої установи чи закладу і вислухати повідомлення від управління цивільного захисту. На Донеччині розпочалися зйомки короткометражного фільму «І так він говорить». Зніматимуть епізоди та краєвиди для нього у Святогірську, Слов'янську, Краматорську. Перший день зйомок 11 серпня провели у Черкаській об'єднаній територіальній громаді. Фермерське господарство перетворилося на знімальний майданчик. Сценарій для стрічки написав житель Слов'янська Федір Захаров. Режисером став краматорчанин Дмитро Приходний. Мы люди, человеки, часто себе можем что-то напланировать, а планы рушатся. И мы на этом фоне испытываем разный спектр эмоций. И нервничаем, и раздражаемся, и собственно, раскисаем подчас. Да? Вот. Но по итогу такой лозунг оптимиста – все, что не делается, все к лучшему. Вот. И это главная мысль этого фильма. И все это упаковано в конкретную историю про фермера, который берет взаймы кругленькую сумму денег, чтобы расширить свое владение, увеличить прибыль. Но планам мешает трудный детдомовский ребенок, которого недавно усыновил уважаемый и праведный подчиненный фермера. Да! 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 Я играю Мишку. В общем, по характеру как бы я очень похож. Я, там, как сказать, жесткий пакостник. В общем, много кому напакостил тут. Для Микити Омельяненка це перша роль у кіно. Також акторами стрічка стали учасники театру «Бамбук». В перший знімальний день над фільмом працювали 10 людей. Як то було та як проходив знімальний процес, детальніше дивіться у наступних випусках новин. Вінницький академічний ляльковий театр «Золотий ключик» їде на гастролі у зону операції об'єднаних сил. Для маленьких глядачів покажуть вистави за двома казками – «Веселе мишеня» та «Півтори жмені». Виступатимуть перед хлопчиками і дівчатками на сході з 13 по 23 серпня. Крім того, що їдемо ми з виставами, ми веземо багато іграшок. Тобто пройшла акція «Півтори жмені», казка з полонини. Приходить вівчар і починає розказувати казку. Він розказує, як називається одяг, що таке кептар, що таке ноговиці, що таке постоли. Навіть нашим глядачам це цікаво, тому що це особливість така. А для Східного регіону це, звісно, що це екзотика. Юрій Марціно грає у ляльковому театрі 7 років, виконує головну роль у виставі «Півтори жмені». Хлопець – один із перших, хто погодився з театральної трупи їхати на схід України. Я розумію, що там дітки, відколи розпочались бойові дії, вони не знають, що таке ляльковий театр. Звичайно, є якесь хвилювання, що ми їдемо, але я думаю, що все буде добре. Вінницькі актори під час 10-денного турне кожного дня планують показати по 3 постановки у містах від Станиці Луганської до Маріуполя вздовж лінії фронту. Ідея їхати до прифронтової зони належить творчому волонтерському об'єднанню «Арт-Десант» та голові Вінницької філії громадської організації «Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій» Олегу Білику. На цьому у мене все. Більше новин о 14-й годині. Зворотній зв'язок з подіями за номером на екрані. Гарного дня, позитивних думок впродовж дня та залишайтеся з телеканалом UA Donbas, бо ми працюємо для вас.